В ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго вечора. До Міжнародного дня захисту дітей у Хмельницькому вперше відбувся родинний футбол-фест. На сімейне свято зареєструвались 50 команд. Захід проходив у Хмельницькій дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. На змаганнях побував наш колега Андрій Гуменний. Подробиці далі у сюжеті. Родинний футбол-фест вперше відбувся у Хмельницькому. На цьому спортивному заходу усі учасники сім'ї могли не тільки бути разом, але й позмагатися у футбольному матчі. У кожній команді по 3 учасника, розповідає головний суддя змагань Андрій Сас. Граємо по правилах вуличного футболу 3 на 3. Єдина особливість, тому що вратар не може грати руками. Якщо вратар зіграв руками, пробивається боліт такий, своєобразний, як в хокеї пробивається. Всі остальні правила згідно правил футзалу, затверджених в Україні. Першу перемогу у змаганні отримає родина Гордієвих проти родини Затилкіних. Рахунок зустрічі 4-1. Мама воротар, папа защитник, я нападаючий. Почувалась дуже відповідально, але зібралась, акумулювала всі сили і отримала масу позитивних емоцій. У нас син займається футболом, у нас футбол завжди, на всі вихідні, всі святкові дні. Щоб подивитися на гру своєї родини, приїхав з Кропивницьку дід Назара Гордієва Федір Першегуба. Це дуже вразило, що у вас проходять такі змагання. Ми привеземо на свою маленьку батьківщину, такі, що розпочалось таке свято, така традиція у вашому місті. У змаганнях є обмеження за віком, розповідає начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес. Мають можливість прийняти родинні команди, тобто тато, мама, діти, родичі, близькі. І було прийнято рішення, щоб дітей обмежити у віці до 12 років. Сергій Ремес каже, футбол-фест планує зробити щорічними змаганнями. Географію будемо залучати більше команд, можливо, будемо проводити в декілька днів такі змагання. Андрій Гуменний, Олександр Грушевський, новини Поділля Центр. 5 осколків видалили з тіла 11-річного жителя Ярмолинець Олексія Луцика. Про це розповів завідуючий хірургічним відділенням комунального некомерційного підприємства Ярмолинецька центральна районна лікарня Віктор Штогрін. Двоє шестикласників у лісі підірвались на артилерійському снаряді часів Другої світової війни. Саме на цьому місці медики надавали допомогу 11-річному Олексію Луцику після вибуху 45-мм артилерійського снаряду. Місцеві жителі ліс, який межує з ярмолинцями, називають чорним. Євгенія Гуць розповідає, у ньому велика кількість боєприпасів часів Другої світової війни. Під час Великої вітчизняної війни тут були велике скупчення німецьких військ. І велика кількість була складів, коли німці відступали. Вони ж не захотіли залишати ці склади нашим військам. Вони ці склади підірвали. Дуже велика кількість боєприпасів залишилася на території лісу. Євгенія Гуць вважає, боєприпаси викопали шукачі металу. Коли пішов поїзд металу, оці шукачі металу почали ці боєприпаси з допомогою металопошукувачів почали викопувати ці снаряди. Олексій Луцик разом з однокласником пішли у чорний ліс на пікнік. Там і знайшли боєприпаси, каже хлопець. Взяли бутерброди, взяли 2 літри води і пішли. Ми туди пішли, ми звернули з дороги і побачили ті снаряди, і біля них ще була якась лопатка. Чому боєприпаси здетонували, Олексій не пам'ятає. Після вибуху намагався зупинити кровотечу. Я в лісі скинув футболку, перемотав рани, в мене ще була там спортивна сумка і кофта. Я вдів його кофту, а своєю кофтою перемотав рани. І спортивною сумкою, і футболкою. Олександр Літвінов відтягнув товариша від місця вибуху. Сам отримав осколкове поранення у праву руку. За допомогою побіг до селища. Дорогою викликав карету швидкої та поліцію, пригадує Олександр. Знайшли той снаряд. Він взяв і ми не знали, що це таке, і подумав, що то якийсь маленький снаряд чи що. Потім відкрутило, там була така головка снаряда, він її відкрутив і стукнув. А в що стукнув? В інший снаряд.
і воно рвануло. Від місця вибуху до найближчих помешкань у Ярмолинцях 2 кілометри. Олексія рятувальники несли на ношах. Медики доправили його до районної лікарні, розповідає завідуючий хірургічним відділенням Віктор Штогрін. Поступили два хлопці після отримання травм оскольчатого характеру. Один такий стан був задовільний, а другий був в стадії такої середньої важкості, тому що був у нього травматичний шок від багаточисельних поранень осколками нижньої кінцівки, справа і зліва. Зробили первинну хірургічну обробку ран, по можливості дістав осколки, які були зверху. Віктор Штогрін каже, осколки несли загрозу життю пацієнта. Їх розмір 2,5 сантиметри. Під час зачистки місця вибуху рятувальники виявили 30 боєприпасів часів Другої світової війни. Було виявлено артилерійські снаряди от кількості 11 одиниць. І також потім після додаткового обстеження було виявлено, що підірвався саме артилерійський снаряд 45-міліметровий бронебійний. Було додатково обстежено територію і також було ще виявлено боєприпаси різного калібру. З початку року ярмолинецькі рятувальники 10 разів виїжджали за викликом про виявлення боєприпасів. Знешкоджено 195 вибухонебезпечних предметів. У Чорний ліс з початку року виїжджали тричі. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. 3600 випадків перевищень швидкості зафіксували патрульні області від початку року за допомогою пристрою ТРУКАМ. Про це розповіла старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Хмельницькій області Людмила Чернилевська. За її словами, максимальний штраф за перевищення швидкості сягає 510 гривень. Більше у сюжеті Михайла Жили. Сьогодні патрульні поліцейські з лазерним радаром працюють на трасі М-12 Стрий-Знам'янка у населеному пункті Прибузьке. Водій автомобіля «Деолану», з котрого зупинили за перевищення швидкості на 20 кілометрів, зі знімальною групою спілкуватися відмовився. Водій БМВ перевищив швидкість руху у населеному пункті. Ну, в мене нема підстав не довіряти цим людям у формі. Кажуть так. Думаю, що я перевищив. Думаю, ну. Зараз, я думаю, вони ж мені покажуть на радарі це все діло, де написано мій номер, моя швидкість. Зараз подивимось. Після перегляду радару чоловік визнав перевищення швидкості. Це все зрозуміло, все ясно. У вас претензії якісь є до жодних? Жодних. Навпаки, жаль, що я нарушив ці правила, звісно, а за їхню працю тільки вдячний. Відео і фото неможливо стерти з пристрою ТРУКАМ, каже інспектор патрульної поліції Віктор Пиріжок. Кожне правопорушення, а саме перевищення швидкості, яке було зафіксовано на даний пристрій, йому надається окремий обліковий номер. Тобто воно закріплено за конкретним номером. І видалити дане відео неможливо, вирізати будь-які уривки з нього також неможливо. Грубо кажучи, від початку перевищення швидкості до моменту, коли автомобіль доїжджає, робиться фотографія і воно вже фіксується. Далі наступне порушення йде за іншим порядковим номером. На Хмельниччині працюють 3 ТРУКАМи, каже Людмила Чернилевська. За частиною першої статті 122, це коли перевищення встановлених обмежень швидкості руху більше як 20 км за годину, тоді накладається штраф у сумі 255 гривень. У разі, якщо встановлені обмеження швидкісного режиму більше як водій порушує більше як на 50 км за годину, тоді сума штрафу становить 510 гривень. Вимірювачі швидкості ТРУКАМ в області застосовують з 11 лютого 2019 року. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. 30 мініатюр з гіпсу та 10 з графіту виготовив митець зі Славути Костянтин Сапожко. Подібним мистецтвом на Хмельниччині більше ніхто не займається, каже чоловік. Митець планує створити в рідному місті музей мініатюрної скульптури. У світі є лише 2 музеї мікромініатюри – в Києві та в Європейському князівстві Андора в Східних Піренеях. У гостях у митця побувала наша знімальна група. Власну колекцію мікромініатюр митець Костянтин Сапожко створював протягом 6 років у вільний час. Поштовхом стали відвідини музею мікромініатюр Миколи Сядристого в Києві. Першу фігурку унітаз з бачком зробив у 2013 році, коли працював модельником на Славутському комбінаті «Будфарфор». Я просто беру перед собою там частинку гіпса і я починаю її крутити. Що я можу в ній побачити? Наприклад, взяв більший кусочок, я можу щось побачити інше, щось цілу композицію. Взяв щось менше, може щось окреме, якийсь бути елемент. Прометей в мініатюрі з'явився у митця випадково. Планував зовсім іншу фігурку. Коли я прорізав частину тіла, в районі ребер виявилася повітряна порожнина в гіпсі. І я зразу сказав, що це має бути Прометей. Раз там є порожнина, то буде Прометей, який там без печінки.
в скелі прикований. Минулого року Костянтин почав створювати мікромініатюри з графіту. За півтора місяці їх з'явилося 10. У планах створити ще хоча б 20. Найбільше часу він витратив на створення замка в замку. Вони не роздільні. Я брав сам графітний олівець, очищав його, і там своя якби комбінація була рухів для того, щоб створити сам замок, замкнутий в замку. Отак. Тут 20 хвилин мене орієнтовно пішло. Костянтин Сапожко планує попрацювати над створенням мініатюрних архітектурних пам'яток України та світу. Я вже почав, у мене є одна робота, це тріумфальна арка, це що в Франції, в графіті одна. Далі можна було б зробити серію іменно саме архітектурної спадщини. Хотів би ще б створити Острозьку башню і матір. Родину мать. Відтворити ту роботу, яка є у Хмельницьку. Це наш костел. Костел Святої Дороти. Наразі вирішується питання про створення постійно діючої експозиції музею мініатюрної скульптури в Славуті. Для цього митець створює спеціальні експозиційні куби з підсвічуванням. Не кожен побачить те, що я хотів передати. Тому що гіпс він зливає. А світло надає форму. Світло формує форму. І з цією метою були створені от іменно цих 30 відповідно 30 гіпсових фігур, то я створив відповідно 30 кубів, щоб можна було їх підсвічувати. Мікромініатюри митця можна побачити 2 червня у Славуті на центральній площі, де проходитиме День вуличної музики. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. На все добре.